У заяві на отримання субсидії потрібно вказати своє прізвище, ім'я, по батькові, контактний номер телефону, номер паспорта та ідентифікаційний номер. Далі необхідно в таблиці зазначити правильну назву та номери рахунків установ, які надають комунальні послуги, і з якими сім'я має укладені угоди. Це, наприклад, підприємства з воду, газопостачання, електроенергії і так далі. Дуже важливо, щоб хто заповнює заяву, щоб вони до кінця прочитали все те, що написано в цій заяві. Сім'я у разі зміни обставин, які можуть вплинути на призначення житлової субсидії, тобто зміни у складі сім'ї, які зареєстровані, тобто хтось прописався, хтось зареєструвався, хтось виписався з сім'ї, або якщо сім'я одержала дохід, разовий дохід або послугу на суму більшу, як 50 тисяч гривень, то ця сім'я обов'язково повинна повідомити про це управління соціальної політики. У декларації про доходи сім'ї теж потрібно вказати прізвище, ім'я та по батькові заявника, загальну площу квартири чи будинку. Далі потрібно вписати у таблицю усіх зареєстрованих у помешканні. Якщо ж людина в помешканні прописана, але там не проживає, то треба звернутися із заявою в ЖЕК і в управління соціальної політики і надати підтверджуючий документ, що ця людина живе за іншою адресою. Навпроти кожного зареєстрованого треба написати дату, рік народження та ідентифікаційний код. Далі необхідно вказати інформацію про доходи сім'ї. У рядку, за який період, вказується 2014 рік. Тобто дохід враховують не за півроку, як це було раніше, а за попередній рік. У наступній таблиці потрібно вказати прізвище та ініціали членів сім'ї, вид доходу, сума доходу і джерело. Вид доходу – це, наприклад, зарплата, пенсія, стипендія, відсотки за депозит та щомісячна допомога на дитину. Одноразову в розмірі 10 тисяч гривень вказувати не потрібно. Дохід слід вписати без урахування податку з доходу фізичних осіб. Дуже важливо, щоб свою заробітну плату особи, які працюють, щоб вони не зі слів заповняли декларацію про доходи, а щоб вони обов'язково звернулися в свою бухгалтерію, щоб бухгалтерія їм видала офіційну довідку, це, але для них, не для нас, а для них. Якщо це пенсіонер або особа, яка одержує соціальну допомогу, управління соціальної політики, не потрібно вказувати розмір пенсії або допомоги. Тому що вже є багато звернень, зокрема до пенсійного фонду, до нас, щоб дати отримати довідку для того, щоб вказати правильний дохід. Ми самостійно будемо брати цю інформацію з бази даних, нашої бази даних і бази даних пенсійного фонду. Джерело доходу – це місце роботи, пенсійний фонд або університет. Якщо ж людина працездатного віку не працює, то її також треба вказати у таблиці і написати «не працює». Тоді при розрахунку субсидії для цієї людини закладений місячний дохід 1218 гривень. В окрему таблицю потрібно внести інформацію про витрати, які разово перевищують суму 50 тисяч гривень. Якщо такі були у 2014 році, то зараз субсидії сім'я не отримає. Якщо покупку зробити у 2015 році, то зараз субсидія буде, а у 2016 році – ні. Працівники соціального управління закликають інформацію подавати правдиву, бо інакше – штраф. Якщо в декларації про доходи буде невірно вказані доходи і субсидія буде призначена, а житлові субсидії будуть дуже, скажімо, високі, великі розміри субсидій. І це буде пізніше встановлено при збірці з відповідно фіскальною службою, з пенсійним фондом. Мешканцям доведеться повертати дуже великі кошти і ще, крім того, в подвійному розмірі.